Полтавців нічого не лякає, окрім морозів. Позначка мінус 22 у понеділок та мінус 10 у вівторок змусила місцевих мінімізувати свої прогулянки вулицями. Навіть продавчині з базару сьогодні свої прилавки залишили пустими, бо дуже зимно. Тільки найсміливіші виходять на вулицю, але ненадовго. Холодно, але потрібно заробляти гроші, каже пані Ніна. Замала пенсія не дозволяє сидіти вдома. Змерзла продавчиня себе не жаліє, однак покупців майже немає. Продаємо вже, стараємося, вирощуємо своє. Шо, а як прожити за пенсію? Тільки ручки мерзнуть, а саме не мерзли. Від домівки до зупинки, далі на роботу і назад додому. Популярна схема під час морозів, кажуть місцеві. Гуляти пішки – холодно, таксі – дорого. Водії служби перевезення підтверджують, замовлень більше не стало. Не хочуть. Тобто тенденції, щоб люди більше замовляли таксі, такого немає? Нема. Зниження температури змінило життя і цього чоловіка. Він з Білої церкви, що в Київській області. Однак зараз йому немає де жити. Залишається подорожувати. У Полтаві його морози застали зненацька. Однак чоловік знайшов вихід. Чи вихід знайшов його? Проїжджаю Полтаву на вокзалі, побачив це об'явлення. В зв'язку з морозами, звісно, прийшов в цю організацію, яка називається «Світла надія». Поміщення, звісно, не холодно, поміщення нормальне, отоплення хороше, бойлер працює. Тобто в плані благоустройства тут нормально. Вже 9 днів чоловік перебуває в центрі адаптації для бездомних. Каже, тут можна й перезимувати. Не тільки пан Андрій знайшов притулок в цьому місці. Когда морозы, людей становится больше, потому что на вокзалах невозможно находиться, очень холодно. Количество людей увеличилось процентов на 20 в сильные морозы. Дати притулок, вдягти і нагодувати – головні функції центру адаптації. Іноді доводиться й подбати про здоров'я клієнтів. Соціальні працівники згадують випадок відмороження ніг, що мав місце днями в одного з перебуваючих. Почали чорніти пальці ніг. Обеих ног причем. Увидела, что кожа начала отходить. Начала у него спрашивать, что это с вами. Померили температуру 38,8. Была вызвана бригада скорой помощи. Полтава не була готова до зміни погодних умов. Однак синоптики кажуть, потрібно уважніше слідкувати за погодою. Тоді випадків обмороження стане менше і психологічний стан буде кращим. Це не є чимось аномальним. Абсолютні мінімуми температури для січня місяця за весь період спостережень складає 31 градус. З 1, 2, 3 лютого температура повітря почне повільно підвищуватись. На цьому зима не закінчиться, зазначають синоптики. Вже з наступного тижня на Полтаву чекає ще одне випробування холодом.